День п'ятий. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво непорочного серця пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. З Євангелія від Марка. І знову покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галилейське у межі околиць Десятимістя. І приводять йому глухонімого, і благають його, щоб на нього руку поклав. І взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в уха, і добувши своєї слини, торкнув йому язика. А глянувши на небо, зітхнув, та й каже: «Ефатта», тобто «відкрийся». І зараз же відкрились його вуха, і розв'язалися зав'язі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити. Та що більше він їм наказував, то більше вони те розголошували. І зачудовані поран усяку міру говорили: «Він усе гаразд учинив». І глухим дає слух, і мову німим. Навчатися слухати під час молитви. Молімося про глибоко занурене в молитву серце, здатне вслухатися в Бога. Спостерігаю за людьми, що приходять до Ісуса з глухонімим. Бачу, як вони просять за хворого. Вони хочуть, щоб він поклав на нього руки. Ісус без слів вислуховує їхнє прохання. Я подивований їхньою вірою і турботою. І я можу привести до Ісуса осіб, дорогих моєму серцю. Як часто я це роблю? Кого я найбільше хотів би йому довірити? Про що я б хотів попросити? Чи вірю я, що він може все? Стану поруч з Ісусом, щоб спостерігати, як він оздоровлює хворого. Зверну увагу на кожен жест Ісуса. Спочатку він бере його на бік, потім торкається хворих місць, зітхає до небес, аж нарешті звертається до глухонімого: «Відкрийся». Я бачу радість оздоровленого. Усвідомлюю, що це саме я є тією хворою людиною. Ісус бере мене на бік і уважно дивиться на мене. Він хоче відкрити мої найбільш хворі місця. Чи дозволяю я йому це зробити? Що найбільше заважає мені слухати Ісуса? Що перешкоджає мені щиро розмовляти з Ним? Які причини мого закриття перед Ним? Прошу Ісуса оздоровити всі мої джерела страхів і внутрішніх блокад. З вдячністю згадую ситуації, коли здивовано побачив, як Ісус мене оздоровлює. Нагадаю собі про людей, які тоді привели мене до Нього. Хто це був? Помолюся за них. У щирій молитві прошу Ісуса, щоб Він ставив на моєму шляху добрих сповідників і духовних наставників, які допоможуть мені відкриватися на глибоке духовне життя. Особливо пам'ятатиму про них у своїй молитві. Ісусе, віддаю їх Твоєму Духові.
у школі Богородиці. Марія приводить нас до Ісуса, аби Він поклав на нас свої руки і відкрив наші вуха та вуста, щоб ми почали виразно говорити. Слухати Марію значить робити все, що скаже нам Ісус. Діва Марія мовить: «Послухайте мене, тому що я хочу говорити до вас і закликати вас більше вірити й довіряти Богові, який любить вас безконечно». Послання Богородиці Цариці Миру 2 лютого 2012 року. Дорогі діти, я з вами стільки часу, та весь цей час вказую вам на Божу присутність та на Його безмірну любов, яку бажаю, щоб усі пізнали. А ви, діти мої, ви і досі глухі та сліпі, допоки дивитесь на світ навколо себе та не бажаєте бачити, куди він йде без мого сина. Відрікаєтесь його, а він є джерелом усіх благодатей. Ви слухаєте мене, допоки вам говорю, але ваші серця закриті і не чуєте мене. Не просите Святого Духа, щоб освятив вас. Діти мої, гордість запанувала. Я вам показую на смирення. Діти мої, запам'ятайте, що лише смирена душа сяє чистотою та красою, бо пізнала Божу любов. Лише смирена душа стається раєм, бо в ній є мій син. Дякую вам. Знову вас прошу, моліться за тих, котрих мій син вибрав. Це ваші пастирі. Марія, дякуємо тобі за терпеливість, з якою ти ведеш нас, глухих, сліпих і німих, до свого Сина. Разом із тобою ми просимо: Ісусе, промов і над нами слово «Ефата». Відкрийся і дозволь нам почути тебе і почати говорити виразно. Ісусе, зроби наше серце подібним до Твого, зроби наше серце благоговійним та здатним чути Твій голос. Амінь. Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього Небесного Двору, цілої Церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні і любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою всеціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці Миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.